Самір Оруджев, голова обласної організації азербайджанської молоді Миколаєва, прагне об'єднати азербайджанську молодь і долучити до суспільного життя міста. За освітою – юрист. У вільний час любить плавати, їздити верхи. Салам алейкум. Ва алейкум ас-салам. Сьогодні ми вивчаємо нові слова, нову порцію слів, так? Да. Слова, які можна використовувати навіть у побуті. Ми бачимо тут зовсім звичайні, звичні для нас слова, саме сіль, солоний, цукор, солодкий, ложка, виделка і приправа. Власне, ці слова ми сьогодні будемо вивчати, так? Так. І в нас сьогодні є смаколик. Що це за смаколик, тому що ми ще не дивилися сюжет. От розкажіть, будь ласка, чому ви приготували до нашого ефіру такий смаколик? Сьогодні присутствують частичні сладості азербайджанської кухні. Це у нас тут присутствує пахлава знаменита. Замечу, що це настояща пахлава. Є, говорять, що пахлава, але вкус совершенно другой, як пряники. А це чиста натуральна азербайджанська пахлава. Також тут присутствує шачар-бура і шачар-чоряї. От три види і хоча б от мінімально знайомити наших глядачів, як то кажуть, з сладостями азербайджанської кухні. Візуально вигляд вони мають завжди такий, чи це вже кожна господиня по-своєму робить? Ні, вид у них завжди такий, як, наприклад, у пахлави, да, ромбиком, у шачербуру зверху узори йдуть, ну, от стандартно вони от завжди такі. Ну, може бути цвіт верхней стороны пахлавы может отличаться, чуть-чуть на оранжевый похож, но в принципе формы такие. Я думаю, що одразу от вивчення нових слів варто розпочати саме з солодкого, так? Якщо у нас тут в студії присутні солодощі. Будь ласка, от дивлюся, перше слово, якщо я правильно прочитаю, то це шекер. Да, сьогоднішні слова хочу замечити, що вони більше відносяться к завтраку, обіду і ужину. Да, так як тут присутствують такі слова, які употребляються іменно в цей момент. Сьогодні зверху почнемо, да? Зверху? Ну, давайте зверху. Це ну, дуз. Саме просте слово – соль. Вот, слово дуз. Можна применити, якщо вам не вистачає солі, попросити солі. Дуз – вер. Дуз – вер. Вер. Вер – це як дайте, так? Да. Да, по-моему, мы это слово проходили. Так, да, вот можно уже составить какое-то предложение. Следующее слово у нас соленый. Дузлуду. Да, соленый можно сказать дузлуду, соленый, дузлу. Дузлу. Да, в зависимости от предложений. Но значение і солений обізначає. Тобто помилки не буде, якщо ми замінимо один одним, так? Да, практично не буде, там небольшая разниця, поэтому в зависимости от предложения вы, если даже поставите то или иное другое слово, то есть вас в любом случае поймут. Але це не пересолений, це просто що солоний, правильно? Да, солений. Следующее слово, то, что мы употребляем ежедневно, это шекер, цукор. Шекер означает сладкий на русском языке. В общем, то же самое значение можно сказать не только сладкий, но также, как и в русском языке, мы говорим, да, лицо сладкое, там, допустим, да, тут, чим-то приваблива. Ті, хто полюбляє турецькі серіали, одразу пригадали шекер, ага. Тобто, виявляється, ось воно значення справжнього імені, так? Солодкий. Да, да. Следующее слово у нас... А от це слово? Следующее слово у нас ширин. Ширин. Шекер, мы сразу перешли слово к сладкому. Да, шекер – это у нас сахар был, вообще сахар, а ширин – это солодкий. Так що ширин ми сказали, а шакар – це сахар буде. Вот. Так що сахар. Следующее слово слово гашик. Это означает ложка. Незаменимый атрибут нашей кухни. Гашик. Да, гашиг. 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 Більше відкрито, так? Да. Гашиг. Гашиг. Дальше у нас виделка идет. Цяньчаль.
Мене ж очі відкрилися. Якщо на русском языке, ну, ми подобрали слово бір, перша буква буде Ч, а на самом деле Чэньчжэнь. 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 Да. Ну, приближенное слово, если так скажете, тоже вас поймут, что это, что я маю на увазі, что это, так? Да, это является. Можно ещё показати. Чэньчжэнь. Чэньчжэнь. Да, да. И одна из применяемых, часто применяемых в азербайджанской, в турецкой кухне. Правда, турецкая кухня, она является более острой. В общем, любители острова у нас, некоторые блюда острые. Поэтому в данном случае, если вам также надо будет приправы тоже, у нас на родине используются в основном натуральные приправы. И очень вкусные, и такие как вот шафраны и другие разные якщо приправы. Якщо борщ добавити шафран, чи можна сказати, що він буде трішки азербайджанський? Дело в том, что шафран добавляется исключительно в плов. Вот, поэтому это такой вид приправы, который исключительно только в плов подавляем. Ну, может быть, еще какие-то блюда, но в основном мы его добавляем в плов. Азербайджанский аш, как мы проходили на прошлом уроке. Зрозуміло. Може, просто тоді ще якісь є приправи, які можна було би використати для того, щоб трішки наблизитися хоча б ароматом до азербайджанської кухні? Є різні приправи. Ну, я, конечно, всех их не помню, потому что это у нас в основном кулинары мешают, добавляют, одни травы берут, другие травы берут, или корочки какого-то дерева берут, и все добавляют, очень вкусно, ну, и ароматно это все получается. Отже, слово приправы, как правильно будет читаться? Адвият. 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 Ну, порівняно з виделкою, я думаю, це дуже просте слово. Адвият. Да. Адвият. Я думаю, что проходимые наши слова можно за, в течение недели запомнить, так как их и немного, они простые. И если ежедневно вы будете их вспоминать при завтраке, обеде или при знакомстве, я думаю, что вы их запомните надолго. Як щодо кухні? От, чи є це, чи це простір? Хто готує? Чоловіки чи жінки? Азербайджані. В Азербайджане, естественно, кухню в основном готовят женщины. Это как бы женский участок работы, скажем. И, естественно, может быть, они еще вкуснее готовят, так как постоянно практикуют. И с наследства по наследству передается мама дочке, дочка дальше дочке, и пошло. Поэтому вкуснее женщины готовят, но мужчины тоже умеют готовить. Но мужчины готовят более такую... которые готовятся на мангале. Так. Да, на мангале, там, ну, так скажем, как сказать правильно, может быть, грубые блюда. Вот эти блюда готовятся мужчинами. И тут чоловіки кажуть, отойди, женщина, так? Я сам все зготую. Да, как «Москва слезам не верит», фильм говорит, да, шашлык женских рук не терпит. Хотя у нас женщины тоже есть, которые шашлык делают, да, но это редко. Но вот в основном готовят мужчины. А як щодо споживання? От ми, зокрема, були в гостях у мисхетинських турків, так і там, наприклад, чоловіки окремо жінками, окремо від жінок їдять. Да, действительно, когда садятся за стол, они все могут сесть за один стол, но в одной стороне женщины сидят, в другой стороне сидят мужчины. Либо столы отдельно. Ну, чаще всего, если в гостях, просто делятся. Вот. Но это не обязательно. Они могут сидеть также по парам сидеть. Вот, тобто некоторые... зараз уже ця традиція трішки змінюється, адаптується під сучасні. Так, да, ну сьогодні, можна сказати, більше жінки ще сидять віддільно, тому що вони більше їм інтересно з жінкою спілкуватися, тому мужчина віддільно. Женщина отдельно общается. У нас є запитання від наших глядачів. І запитали вони про те, чи вивчають українську мову так само, як і у нас, наприклад, в таких подібних ранкових шоу, наприклад. Або ж, ну, просто чи є якісь програми, де можна вивчати українську мову в Азербайджані. В Азербайджане, естественно, есть украинская диаспора. В данном случае я знаю, что есть эта диаспора, и не маленькая диаспора в Баку, где проживают немало украинцев.
У них имеются школы, которые поддерживают традиции, язык. Угу. И все желающие, которые имеют такое желание изучать украинский язык, они могут прийти и изучать украинский язык в этих школах, так скажем, в воскресенских школах, где могут не только языки, также традиции украинцев, и культуру украинцев, одежду, историю, ну, все могут познать в этих школах. Я вам дякую за те, що ви завітали до нас, дякую за всю цю інформацію, яку ви надали. Переконана, що нашим глядачам було цікаво та корисно дізнатися безпосередньо більше про традиції та культуру Азербайджану. Ну і, зокрема, сподіваюся, що ми вдовільнили ваше запитання, відповіли власне на нього, так намагалися відповісти, наскільки ми знаємо, так? Да, і хотілося б сказати, що добро пожаловать в Азербайджан, приїжджайте в Азербайджан, смотрите історію, культуру, старые достопримечательности. Азербайджан красивый, и он на сегодняшний день очень, так скажем, сегодня красиво выглядит, не хуже, чем Дубай. Ну, ми так сказали, начебто ми вже прощаємось. Значить, ще попереду, ще наступного тижня буде урок. Друзі, я нагадую нашим глядачам, що в нашій студії сьогодні був Самір Оруджев, голова обласної організації азербайджанської молоді Миколаєв.